ми скоро будемо переїздити у Варшаву. Богдан поставив собі лайнери. Своїх щелеп, ось так вони виглядають. Заходиш і бутербродик можна собі зробити. Богдан задоволений. Знаєш, танцювали і не вклонилися. Ну то... Усім привіт! Ми зараз у Варшаві, у елітному районі Бровари Варшавські. Хто знає, той знає. І ми винайняли тут квартиру на 3 дні. Ціна ось така. Чому ми вийняли цю квартиру? І взагалі, чому ми знаходимося у Варшаві? Тому що ми приїхали сюди на ті дні, щоб знайти житло. Тому що ми скоро будемо переїздити у Варшаву. Я надіюсь, що наступний румтур, який я вам буду показувати, я вже буду показувати з нашої квартири. А зараз давайте я вам покажу, що ми зняли за цих 3 дні. І так, розпочинаємо з входу. І тут зразу так заходиш і бутербродик можна собі зробити, щоб далеко не ходити. Тут так двері, такий по американському стайлі. Така в нас кухня. На перший вигляд все чисто. Але я вже бачу якісь нюанси, які мені не подобаються. Тобто, оці сліди можна було тут краще його трохи прочистити, да, цю жовтізну. Крани також, бачите, не відполіровані. А коли я таке бачу, я розумію, що квартира не настільки чиста. Але на перший погляд все чисто, мені здається, навіть підлога чиста. Добре, ходімо далі, бо я зразу з мінусів. Дивимося. Холодильник. Холодильник чистий. Морозилка, може там якесь морожено. Подивимося. Ні, але є лід зато на коктейлі. Давайте подивимося ще, що в шафках. О, пральна машинка Беко. І по традиції, звичайно ж, я її понюхаю. Не смердить, пахне порошком стиральним. Шухлядка чистенька. За це плюс. Давайте тоді подивимося, що в нас далі. Капсулки до посудомийної машини. Відро не естетік. І, до речі, немає сегрегації сміття. А це мінус, тому що ми підтримуємо навколишнє середовище. Потрібно сегрегувати сміття. А ви сегрегуєте своє сміття? Напишіть в коментарях. Добре, бо ми вже привикли до цього. Посудомийна машинка. Тут такі потьоки в нас. Але сама машинка, здається, чиста там всередині. Ну і не смердить. І на тому добре. Знаєте, то потьоки це вже хтось скаже, що я придираюсь. Може і так. Я просто дуже, така тяжка трохи людина до прибирання. А хто зі мною живе, той знає. В шафці є і цукор, і суль. Давайте. Тут, я думаю, витяжка. Да. Нічого цікавого. Ага. А це, напевно, не відкривається. Ага, пранка зробили. Тут а чого вони тут на дотик зробили, а тут ні? Бо там такі ухвитні дуже тут монтовані Олеся. Логічно. Добре. Стаканчик, кружечки. Тут дивимося. О, посуда салатова, тарілка, да ти що? Така кольорова, щоб трохи настроєння додати. Окей. Каструльки. Теж, бачите, такі потьоки, замурзані, не ідеально чисті. Це може бути питання до посудомийної машинки. Ну, я не думаю, що це вона винна. Добре, а тепер заходимо в таку зону релаксу. О, Богдан тут підготовив. Гори. Дивіться, навіть є така естетична книжка про Португалію. Це плюс. Давайте подивимося, що тут є. Вау! Да ти що, хлібчик, Богдан, подивіться, курочка, да ти що? Шашличок. Скумбрія запечена! Да ти що, пісня?
Якийсь португальський борщ був. Ну, прикольно, прикольно, щоб було чим зайнятись. Також є журнальчик L. А, до речі, за який? Квітень-май, свіжусінький. Ні, 2-25. Шановні, рік просрочки. Але все рівно приємно. Він, дивіться, як гарно зберігся. Собі полистати. Мені здається, я такі диван бачила на тему. Можливо, в Ікеї теж такі є. Ну, такий твердуватий, посадка жорстка була. Але комфортно сидіти, мені подобається. Нормально. Давайте ж поглянемо, який у нас вид з вікна. На офіси. Ну, всі порозбігалися. Сьогодні субота. Але вуличка ця вважається дуже елітна. Машини тут такі круті їздять, да ви що, дівчата? Є на що подивитися. Ще мені, що тут подобається, це оця картина, типу такий постер, дуже він в таких теплих тонах. І також надзвичайно мило цей оцей букет сухоквітів. Ви тільки погляньте, яка це красота. Ну, дуже мені подобається. Ті рожеві, такі красиві. І підлога, мені здається, також, можливо, через те, що вона світла, здається, що вона досить чиста. Тому я ступаю, Богдан покаже на всю стопу. А це велика рідкость. Але бачите, я взяла такі носки, не білі, не білосніжні. Тому що я знала, що ми будемо на сьомій квартирі, то я не хотіла ризикувати своїми білосніжними носками. Далі у нас йде спальня кімната. Це святая святих, як то кажуть. Подивіться на ті постери, подивіться на цю курочку. Боре Тухольське. Дуже класне. І той постер надзвичайно мені подобається, Мазури. Таке ліжечко. Мені здається, все дуже чисто, гарно так і хочеться туди вже лягти, ну, потрібно передягнутися. Але що найбільше, друзі, мені тут подобається, ви тільки погляньте на оцей коврик. Він мені нагадує фази луни, так, різні. Я не знаю, чи це так задумано, чи це я вже собі просто дофантазірувала, але я просто бачу фази місяця різні. Ну і тут така зона шкафчика. Давайте подивимося. Подушечки, якась ковдра. Все гарненьке, чистеньке, випрасоване, мені подобається. Також такий сховок, ми вже тут свої речі положили. І далі переходимо у ванну кімнату. Тут ще, до речі, також є шафа відразу, є гладільна доска, є типу Dyson пилисос, але подивіться, що мені не сподобалося. Чого вони тхуш не викинули? Тхуш? Ну, цей куш. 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 Ти сказала тхуш. Цей куш вони не викинули. Тхуш. І це... От хто не викинув це, то той тхуш. Треба було викинути цей куш. А, як в рифму пішло. Да. Хорошо, переходимо сюди. На перший погляд все також дуже чисто, вони старалися вимити, але не достаралися, тому що не відполіровані крани, а це не закінчена робота. І якби чисто, але могли б і краще постаратись, довершити його, не довершили трохи. Тут кран також, що ти заходиш і перше, що ти бачиш в тій ванні, це оцей невідполірований з потьоками отут кран. Ну це надзвичайно роздражає. Сам умивальник є чистий. Також тут вони зробили таке цікаве рішення, типу таку дорожку, як на пляжах. Цікаво. І це такий огляд. До речі, тут ще також є таке дзеркало. Прикольно, ми можемо тут з Богданом квіточкою стати, щоб ви нас полюбувалися. Тому що я думаю, за саму квартиру, за комфорт в квартирі я поставлю 4 бали з 5. Все доволі гарненько зроблено. По чистоті я поставлю 3 з 5, тому що за ці поліровані крани я піднімаю бали. Мені це дуже не подобається. Оце, як то, знаєш, танцювали і не вклонилися. Ну то недоработка. І цей куш в пілісосі, що це таке? Це мінус, тому 3 бали. А так квартирка нормальна. Найкраще в цій квартирі це її локалізація, тому що тут дуже багато різних закладів, багато кафешечок, ресторанчиків. Ну і собі можна швидесенько піти поїсти щось вкусненьке. Що ми плануємо зробити, тому що ми вже голодні і ми втомлені. Ми сьогодні вже переглянули 4 квартири, з яких сподобалося нам 3. Ми забембані, бо ми сьогодні дивились 4 квартири, тому ми вже нарешті хочемо сісти, відпочити трохи і піти щось смачненького поїсти. Може, навіть суші сьогодні поїмо. Так що конішуа, друзі.
Добрий раночок, любі мої друзі. Ми знаходимося у Варшаві вже декілька днів. Сьогодні вирішила вам трошки познімати, як виглядає наш день. Ми будемо сьогодні відпочивати. Ми вирішили всі питання, які ми хотіли вирішити у Варшаві, які в нас були. Ми знайшли квартиру. Це було найголовніше завдання. І ми це вже зробили раніше, чим ми планували. І сьогодні в нас навіть є день, що ми його можемо просто провести трішечки відпочивши. Щодо квартири я їм вам покажу пізніше. Я зроблю окреме відео про те, як ми шукали, де ми шукали, скільки часу нас це зайняло. Ми вже поснідали. В мене був урок з англійської мови, в Богдана був урок з англійської мови. І ми зараз вже вільні і будемо йти погуляти, насолоджуватися цим днем та відпочивати. Погода хороша, з вікном світить сонечко. До речі, з новин я підстриглася. Бачите, в мене тепер коротші трошки коси, бо в мене дуже сильно вони відросли. Зробила собі новий такий плічесон. Підстриглася в тьоті Алли на селах, в Бояну. Дуже класно, заплатила 90 злотих, це при тому, що мені помили голову, підстригли і потім ще вклали на браш. У мене волосся дуже таке пряме. І його дуже важко накрутити. Ну, це в мене вони накрутились, тому що в мене була косічка вночі. Я заплела, то вони так хвилькою. А так, їх дуже важко вкласти. Наприклад, в мене є Dyson, і мені накрутити на Dyson, воно не крутиться на моїх косах. Воно тримається рівно 5 минут, потім розпадається. Або мені потрібно пробувати купити якісь соляні спреї, якийсь кращий лак і так далі. Можливо, я щось роблю не так. Тому в мене браш не виглядить таким ефектним, як то може бути в дівчат. Вони так по-скромному, але мені сподобалося, тому що я думаю, що в Варшаві десь постригтись, то було б злотих 150, я гадаю, тому що в мене вважається довге волосся, і довге волосся воно завжди дорожче. І так хочу вам показати свій look of the day. Обожнюю цю сумку. Вона дуже класна. День доберек! Погодка така холодна весна. У мене вже плече продуте, бо Олеся відкрила вікно на ніч, а у нас витяжка робить в тому готелі. І воно витягувало через нас, через кімнату, і мені продуло вже того. А мені нічого не продуло, бо я не така делікатна на протяги. Але, Богдан, немає чим дихати. Я завжди люблю спати з відчиненим вікном. Навіть зимою. Якщо дуже холодно, то я так ставлю легесенько на провітрювання, але в основному завжди... Так, не робити сквозняки, просто за це ходить. Така вже ніженька цей Богдан. Що ти нам розкажеш? Ти задоволений, що ти скоро будеш жити у Варшаві? Звісно. Взагалі ми давно вже хотіли, планували повернутися до Варшави. І ось це скоро станеться. Ми колись жили у Варшаві до коронавірусу, потім розпочався коронавірус, ми повернулися в Україну. І нам дуже пощастило, що ми виїхали з України за півроку до початку повномасштабного вторгнення до війни. І ми жили де? В Гдині. До тіті Алли туди поїхали. Так, тітя Алла, привіт!
колір класний, скажи. Завтра ми вже будемо їхати з Варшави і повернемося сюди за місяць вже в нашу квартиру, яку ми орендували на цілий рік. Ми так класно сьогодні погуляли, хоч сьогодні був такий прохолодний день, проте сонячний, хороший. Ми вже давно не ходили на Старувку, старе місто Варшави. Там також погуляли. Сходили в наш, ви бачили, український заклад Milk Bar. Дуже круте місто, надзвичайно мені сподобалось інтер'єр, а такі смачні десерти. Страви. Перший раз спробувала шакшуку, і вона була божественно смачна, мені так сподобалось. Тепер віднині Milk Bar у Варшаві буде моїм найулюбленішим закладом. Дуже мені сподобалось, і там такий смачний чай ми пили. Ось так він називається. І це ми зайшли тільки що і купили для Богдана нову щіточку, бо в мене є, в нього не було. Я вам хочу, друзі, порекомендувати дуже класну щітку, яку рекомендує багато стоматологів, і мені не раз її рекомендували. Це ось така щітка від бренду CuraProx, швейцарський бренд. Вони роблять і зубні пасти, і зубні щітки. Чим особливість такої щітки? Вона дуже густа і має багато щітинок. І вони дуже класно очищають поверхню зуба, тобто так, як тут намальовано. Якщо звичайна щітка, вона робить такі прогавини і бактерії залишаються, то ця вона дуже класно все вичищує. Богдан взяв для себе Super Soft. Взагалі там є різні категорії. Ultra Soft – це найм'якша. Потім йде Super Soft, вона йде трошки твердіша. І її якраз і рекомендують більшість стоматологів. І також Soft. У мене Soft – це тобто середня жорсткість. Потім йде Medium and Hard. Hard and Medium майже нереально знайти в звичайних магазинах. В Хебе вона продається в Польщі, в Росмані вони не продаються. Або в таких дентал-островках, де різні зубні пасти продають, в торгових центрах ще може бути. Але оцей Hard Medium я не знаходила, завжди починалося в них від Soft. Ну, напевно, ті занадто жорсткі. У мене Soft, і вона доволі така тверда, я хочу сказати. Тобто, ну, нормальна. Я думаю, більш твердішої не потрібно. Рекомендую, якщо ви не пробували, вони трошки дорожчі, ніж звичайна щітка. 24 злотих, здається, така щітка коштує. Ну і плюс в них класні такі кольори, мені дуже подобається. В них є різні, можна вибирати, які хочете. Взагалі в них такий дизайн мінімалістичний. Я таке люблю. Я ще хочу зробити окреме відео на свій канал про елайнери, тому що Богдан поставив собі елайнери. І ми хочемо розповісти, скільки це коштує. Він вже рівняє зуби пару місяців ними. І він надзвичайно задоволений. В принципі, що я буду вам розказувати? Давайте в нього коротесенько спитаємо. Пане Богдане, ми до вас прийшли з питанням. Що ви навіть куртку ще не зняли? Люди, сидить в телефоні, прийшов з вулиці. Це капець. Пане Богдане, як, до речі, вам курточка? Це ж ваша нова курточка, вітровочка, яку ви купили. Чудесно, Олеся, чудесно. The North Face. Чудесно, ви кажете. Добре, ми маємо до вас питання, пане Богдане. Бо я тут сказала людям, що ви поставили елайнери. Можете нам посміхнути? Нічого не видно. І в тому прикол. Їх не видно. Да, і в тому прикол, що їх не видно. Він був дентиста і отримав нову пачку своїх щелеп. Ось так вони виглядають. Як часто, Богдан, ти їх закладаєш? Кожного тижня. І воно тобі помаленьку зміщує твої зубки. Покажи ще раз. Вони непомітні, так. Це якщо придивитись, то можна побачити, що в тебе такі маленькі камінчики, бо вони на них якби кріпиться, тримається ця капа. Але ти задоволений? Боляче тобі? На початку було, зараз не так. Наскільки в тебе лікування розраховане? 48 тижнів. 48 кап. 48. Це 10 місяців? Напевно ж. Так що так, Богдан задоволений. Окреме відео про те, скільки це коштує, в якій клініці ми робили, чи ми рекомендуємо ставити капи, і взагалі про цей процес, саме лікування. Ми зробимо окреме відео, де візьмемо повноцінне інтерв'ю в пана Богдана, який безпосередньо зараз проходить цей етап. Добре, любі друзі, я буду вже закінчувати. Я рада, що ви провели з нами цей день трошечки. Я бажаю, щоб ви не забували,
чистити зуби і, звісно, кожних 3 місяці міняти нову щіточку. Бажано Кура Прокс, вона хороша. Її дійсно рекомендують професіонали і я. Тоді скоро побачимося. Йди, Богдан, попрощаємося. Ми дякуємо вам за перегляд. Бажаємо вам, як завжди, усього. Що найкращого. І до зустрічі у нових відео. Бум!